Людське око прекрасний взірець неймовірної роботи її величності, еволюції, від звичайної світлочутливої ділянки до органу, за допомогою якого людина отримує до 90 інформації про навколишній світ. На сьогодні око надзвичайно добре вивчено. Ми знаємо про його розвиток, будову, основи функціонування, багато інформації про хвороби та методи їхнього лікування. І майже у кожного з нас є доступ до перевіреної інформації. Чи не це перемога науки? Ні, до перемоги і ще далеко, відповідає нам інтернет. Є заболівання наслідствені, генетичні, я їх називаю кармічними. Нужно ставити одразу ж за місяць до народження дитина захист від карми. Якщо у людини міопія і людина починає її лечити у докторів, коли карма у вас удваювається і утраюється, то есть у вас можуть бути ще більше проблеми. Саме лучший способ э, восстановлення при любых розстройствах зору і заболівання глаз це закапування меда в глазах. Отож, сьогодні говоримо про зір, його хвороби, їхнє лікування, а також, звичайно, про купу міфів з теми. Розберемося з усім цим. Ви навіть оком кліпнути не встигнете. Хоча насправді сценарій підказує мені, що відео буде не із коротких, але для повної картини краще додивитися до кінця. Тим паче, що в кінці для усіх людей з короткозорістю буде інформація, яка, можливо, змусить їх змінити ставлення до стану своїх очей. Отож, влаштовуйтесь зручніше, будемо починати. За даними ВОЗ, проблеми з зором, не рахуючи майже 40 мільйонів сліпих, мають 246 мільйонів людей. З них 43%, в тому числі 12 мільйонів дітей, страждають порушеннями рефракції, до яких відносяться короткозорість або науково міопія, далекозорість або гіперметропія та астигматизм. Нормальне функціонування ока називають еметропією, а стареча далекозорість має окреме слово пресбіопія, астигматизм та міопія в сукупності є найбільш розповсюдженими причинами звернення до лікаря. І з сумом, опираючись на загальний стан речей та особистий досвід, можу сказати, що у вітчизняній офтальмології далеко не все відбувається за сучасними стандартами доказової медицини. Фахівці з усього світу розвіюють безліч міфів, проводячи якісні клінічні дослідження. Тож давайте не будемо заплющувати на все це очі. Та звернемося до надійних джерел інформації. До речі, усі посилання ви зможете побачити в описі цього відео. Перше. Чи не головною причиною погіршення зору батьки, бабусі, дідусі і навіть лікарі вбачають екрани телевізорів, монітори комп'ютерів та дисплеї смартфонів? Зараз ви думаєте: ну не будеш цей хлопака з Ютубу заперечувати настільки очевидні речі? Ні, не буду. Це зроблять вчені з університету штату Огайо. Вони спостерігали за дітьми 6-11 років протягом двох десятиріч, загальна кількість вибірки більше 4,5 тисячі дітей і вчені не знайшли зв'язку між короткозорістю та часом проведеним за моніторами. Я повторю ще раз: комп'ютер, телевізор або смартфон не викликають міопію. Цілком можливо, ви вже хочете написати коментар типу Але коли довго сидиш за монітором комп'ютера очі втомлюються, зір падає я не раз це відчував на собі. Так, такі симптоми дійсно можуть спостерігатися, але вони тимчасові і на розвиток справжніх хвороб не впливають. Сукупність цих ефектів іноді називають синдромом комп'ютерного зору. Але це не хвороба, а повторюсь, тимчасовий ефект від перевантаження зору. Тепер ви можете запідозрити, що і інша інформація щодо причин порушення зору могла бути хибною. Так, і є. Давайте по порядку. Наукового підтвердження не знайшла інформація про те, що шкідливо дивитися на монітори у темряві. Відповідно, і читати при поганому освітленні теж не смертельно. Інформація про те, що читання лежачі може вам нашкодити, теж не підтвердилася. А невелике дослідження навіть показало зменшення темпів розвитку міопії у тих, хто читав у такій позі. Зводити очі до носа теж виявилося нешкідливим. Важлива ремарка. Я навмисно використовую формулювання нешкідливо, але варто пам'ятати, що нешкідливо і правильно це не одне і те. ж. Синдром комп'ютерного зору або інші тимчасові ефекти цілком можливі, якщо не дотримуватися рекомендацій щодо вашої пози, відстані до екрану і так далі. Я залишу посилання і на рекомендації щодо облаштування вашого робочого комп'ютерного місця. Але якщо вам комфортно, якщо ніяких негативних наслідків ви не бачите, то ви сміливо можете дивитися серіал у темряві. Одна із порівняно свіжих страшилок пов'язана із шкодою від штучного освітлення та конкретно від синього спектра світла. Спектральний склад світла дійсно важливий фактор, що має деякі впливи. Але доказів негативного впливу саме на систему органів зору недостатньо а впливи короткої та середньої тривалості майже напевно безпечні. Хоча деякі дослідження вказують на меншу стомлюваність ока при роботі зі смартфоном зі зменшенням кількості випромінювання синього спектру, але це вказує лише на одне: що необхідні подальші дослідження для того, щоб робити будь-які висновки. Але у цих ваших інтернетах все знають вже дуже давно. Тому синій спектр може призвести до повної відсутності зору. При цьому я не захищаю синій спектр, адже інші його ефекти мають підтвердження, наприклад, вплив на циркадні ритми та відповідно на режим сну. Тобто, бажання виробників гаджетів зменшити кількість синього випромінювання має сенс, але навряд чи воно вас зробить сліпим. Ви справедливо можете запитати про реальні причини погіршення зору, якщо вже монітори тут ні до чого, і вченим є що вам відповісти. Але спочатку іще одне уточнення. Здається, ми дійсно менше кліпаємо, коли дивимося на монітор комп'ютера. До міопії це не призведе, але якщо дивитися занадто довго, то можна отримати синдром сухого ока. Але і для цього синдрому споглядання моніторів лише одна із багатьох причин, серед яких і вікові зміни, і деякі ліки, і безліч інших факторів. Отож, давайте поговоримо про реальні причини погіршення зору та розвитку міопії. Перша, і як би банально це не було, це генетика. Фізіологічна причина короткозорості це неправильний розмір очного яблука та дефекти системи фокусування. Читання книжки не змінить цей параметр, а от спадковість цілком здатна на таке. Бідні мої діти. Наступна причина далеко не така очевидна, але від того не менш банальна. Є зв'язок між розвитком та прогресією міопії та часом, який дитина проводить на вулиці. Денне світло, помірковані дози ультрафіолету класу Б, фізична активність роблять прогулянки на вулиці дієвим способом профілактики та уповільнення розвитку короткозорості. Тут можна сказати, що батьки, які виганяли своїх дітей від комп'ютерів на свіже повітря, в цілому досягали своєї мети вберегти зір своїх нащадків. Просто зв'язок з моніторами виявився непрямим. Відповідно, погіршення зору із настанням шкільного періоду теж правильніше пов'язувати зі зменшенням кількості часу, проведеного на вулиці та віковими змінами, а не зі збільшенням навантаження на очі та організм в цілому, це далеко не основні причини. До речі, бажання батьків посадити свою дитину за першу парту з точки зору офтальмології не обґрунтоване. Дивитися на віддалені предмети це нормальна функція для нашого ока. Нашкодити зору задня парта не зможе. Рекомендація першої парти доцільна для дітей, які мають вади зору, що не підлягають корекції, але на щастя, це велика рідкість. Про інші теоретичні причини розвитку міопії я говорити не буду, адже це мало чим допоможе комусь із нас, адже там фігурують амакринові клітини, мускаринові ацетилхолінові рецептори, нейромедіатор дофамін і навіть гама-аміномасляна кислота. Коротше, факторів багато, але нам з вами варто зрозуміти ось що все трошки складніше, ніж просто читання книжок або комп'ютерні ігри. Відповідно, із лікуванням все не так просто. Але перед тим як поговоримо про лікування, декілька слів про профілактику. Поради підходять для усіх, але особливу увагу на них прошу звернути дітей та підлітків, а також батьків цих самих дітей або підлітків. Ось що ви можете зробити, щоб зменшити ризики погіршення зору, не палити або кинути палити, якщо вже займаєтесь цією шкідливою справою. Так ви зможете і зекономити гроші, і зменшити ризики дегенеративних процесів ока. Друге. Порада, яка чомусь бісить багатьох своєю банальністю, але менш корисною вона від цього не стає. Потрібно максимально збалансувати свій раціон, причому овочі та фрукти повинні бути невід'ємною його частиною, але не якісь конкретні, які начебто допомагають очам, а навпаки, максимально різноманітні. Також це допомагає підтримувати нормальну вагу, а це теж важливо, адже надмірна вага може викликати цукровий діабет, а він в свою чергу може спричинити пошкодження сітківки і сліпоту. Далі, як я вже казав раніше, гуляти на вулиці це гарна порада для профілактики та стримування міопії, але не забувайте захищати очі від надлишків прямого сонячного світла сонцезахисними окулярами. А зараз переходимо до старих, начебто перевірених порад, які чула кожна короткозора людина, і дізнаємося, чи працюють вони. Почнемо з вітамінів. Конкретно з вітаміну А. Вітамін А бере участь у функціонуванні сітківки, а його дефіцит може призвести до погіршення нічного зору. Але. У сучасному світі лише найбідніші країни зіштовхуються із достатнім для проблем із зором дефіцитом. Для нас із вами правильним рішенням буде здоровий раціон, а не кілограми моркви. Взагалі, варто один раз і назавжди запам'ятати просту істину: вітаміни це не ліки. Відповідно, людям із короткозорістю додатково вживати вітамін А у будь-яких проявах. Неефективно. Те саме можна сказати і про чорницю. Наукової основи у виділенні цілющих властивостей цієї ягоди немає від слова зовсім. А тепер чи не найскладніше. Але пам'ятайте, свої тези я підкріпляю посиланнями на наукові джерела. Вводити вас в оману мені немає ніякого сенсу, ніякої комерційної вигоди у мене немає. Тепер я можу сказати наступне. У лікуванні міопії за допомогою різноманітних вправ та гімнастики для очей немає доведеної ефективності вправи мають ефективність у боротьбі з недостатньою конвергентністю косоокістю, але від міопії вони не допоможуть. От давайте подумаємо логічно. Трохи раніше ми поговорили про реальні причини виникнення міопії. Чи можна після цього вірити, що все це може виправити простенька гімнастика для очей? Відповідь, звичайно, очевидна: ні. А живе ця інформація виключно тому, що спеціалісти недостатньо якісно слідкують за сучасними тенденціями офтальмології, а відверті мракобіси користуються недалекоглядністю у прямому та переносному значенні слова людей. Та промивають їм мізки серед таких діячів. Я б особливо виділив пана Жданова, який на початку ролику рекомендував вам закапувати в очі. мед. Медше літані успішно закапувані над глазами. Різультат бомоль. Різутат бомоль. А й на тежі були дуже серйозні і не хороше зрозуміння. Усі ці лікарі. Та професори користуються так званим методом бейца, або як його іноді називають, метод бейца шичко, який суперечить сучасним уявленням про будову ока та невизнаний у науковому середовищі, крім того, метод не продемонстрував ніякої ефективності у клінічних тестах. Отож, методи лікування і корекції міопії із доведеною ефективністю. Перше, що приходить на думку, це окуляри та лінзи. Тут варто розуміти, що казки про те, що в окулярах очі більше напружуються, і все це тільки шкодить зору. Всього лише казки відмовляти людину із міопією, користуватися окулярами, що так полюбляють робити прихильники метода Бейтса, це майже злочин, адже це все має цілком конкретні негативні наслідки: від банального дискомфорту у побуті та невдоволенням своїм життям до реальної небезпеки, коли від окулярів відмовляються, наприклад, водії. Коротше кажучи, людям із міопією необхідно коригувати зір окулярами або лінзами. Короткозорість це не вилікує, але цілком, можливо, стримає її розвиток. Окремо, хочу зазначити, що сучасні рекомендації полягають у повній корекції зору. Теорія про те, що коригувати потрібно не повністю, а на 1-2 діоптрій менше не підтвердилася. Коригувати треба повністю і до комфортного стану. Дослідження показують, що при неповній корекції міопія може прогресувати навіть швидше. Отож, окуляри це добре. Хоча в школі я думав зовсім інакше. Окремим методом є використання так званих ортокератологічних лінз і ще їх називають жорсткими або нічними лінзами. Технологія полягає в тому, що ці лінзи надягають на ніч їхня жорстка форма впливає на кривизну рогівки, що дає можливість нормального зору протягом наступного дня. Цей метод показав свою ефективність, але на рахунок його повної безпечності до сих пір продовжуються дискусії. Якщо ви обрали для себе саме такий метод корекції, то рекомендую впевнитися у професійності лікаря, у наявності у нього та у клініки усіх необхідних сертифікатів та, звичайно, уважно читати документи, які підписуєте. Хоча ці поради абсолютно логічні і підходять не тільки для цього випадку. Є прогрес і у фармакологічному лікуванні короткозорості. Свою ефективність продемонстрував розчин атропіну. Насправді, ефективність є і у багатьох інших речовин, але довгий і тернистий шлях від речовин. Ні, що показує свою ефективність у лабораторних умовах до лікарського засобу, пройшов лише атропін на секунду. Увесь цей процес зайняв більше 40 років. Зараз дискусії продовжуються лише щодо дозувань, але препарат уже успішно використовується по усьому світу для стримання та лікування міопії. Просто нагадую, ніякого самолікування краще докласти усі зусилля і все ж знайти нормального лікаря. Ну і коротко про лазерну корекцію. Якщо дуже спрощувати, лазером робиться надріз і формується заплатка. Форма рогівки змінюється, що дозволяє створити правильне фокусування. Щодо ризиків, частіше усього називають 4-5% можливих ускладнень. Але варто розуміти, що цей метод не панацеє, і рекомендуватимуть його далеко не усім. Справа в тому, що в деяких випадках лазерна хірургія не дасть такого ж рівня корекції, як, наприклад, окуляри. Тому треба детально проконсультуватися із лікарем для того, щоб правильно обрати методику, і для того, щоб знати на які результати ви можете розраховувати, і щоб ваші очікування співпали з цими результатами. А тепер іще один важливий момент. У більшості випадків міопію, якщо вона прогресує не занадто швидко, не лікують. У більшості випадків достатньо корекції окулярами або лінзами. Розвиток міопії дуже часто зупиняється у віці приблизно 20 років, і змінних, як ви розумієте, багато. Тому радикальне бажання лазерної корекції або фармакологічного лікування не завжди виправдане і повинно співпадати із рекомендаціями вашого лікаря. А в кінці як і обіцяв, приємна новина для моїх короткозорих братів та сестер. Два перспективних дослідження показали стійку кореляцію між розвитком міопії та більш високим рівнем розвитку інтелекту. Причина наслідкові зв'язки поки недостатньо зрозумілі, але вони спостерігаються у двох незалежних дослідженнях. Гіпотези для пояснення цього висуваються різні. Можливо, гени, які впливають на розвиток зору та інтелектуальні здібності, пов'язані. Можливо, видовженість ока пов'язана із розміром головного мозку. Виходить, що ботанами та заучками нас дражнили не безпідставно, але як на мене, це все одно гарна новина. Ну, якщо ви розділяєте мій позитивний настрій, то можете поставити вподобайку цьому відео, підписатися на канал, якщо ще не підписані, і розповісти про це відео у своїх соцмережах. Також у коментарях пишіть з яким офтальмологічним ракобісцям за своє життя зіштовхувалися ви. Ну і звичайно, чекаю коментарів від лікарів та інших людей, які вважають, що їхній суб'єктивний досвід більш надійне джерело інформації ніж наукові роботи, на які я посилаюся. Мене звати Артем Албул, і я клятий раціоналіст. Ні, ні, мені просто смак подобається.